вітаю вас, мої дорогі друзі, нумізмати, також колекціонери і гості мого YouTube каналу. Кому цікаві монети України, ювілейні монети України. Сьогодні у нас на огляді наступна монетка, випущена Національним банком України. Це у нас срібна монета, орлан білохвістий. Такі ось у нас, ну, коробочки ось різні, в мене всі зелені. Я не насчет цього не дуже парюсь. У нас є такі колекціонери, які паряться, я ні. Так, отака у нас 10 гривень. Ось, орлан білохвистий. Це чудова монетка з сертифікатом. Зараз подивимося сертифікат. National Bank of Ukraine. Сертифікат Ukrainian, надпис на наш. Вічно серії закривають, я теж закрию. Номінал 10 гривень, срібло, тут 925 проби, 35 грам, діаметр 38,6, пруф, тираж 2500, 19 рік. Сертифікат Національного банку гарантує високу якість виготовлення цієї срібної монети, яка відповідає найвищим міжнародним стандартам. Монета є дійсним платіжним засобом України від карбонована банківська монетна дурина Національного банку України. Як і самі голова Національного банку України. Це така ось у нас сертифікат. Так, ну, ладно, про сертифікат. Все. Так, про саму монету. Дата введення 10.07.19 року. Серія Флора і Фауна, номінал 10. Роздрібна ціна у неї 981 гривня, це по Нацбанку. Тираж 2,5 тисячі штук, вже знаєте, діаметр 38,6, вага 31 грам, пруф, срібло. 125 проби. Присвячений, як ви вже читали. Тут присвячена у нас пам'ятна монетна монета, присвячена орлану білохвосту, одному із найбільших представників хижі птахів Євразії, зниклому виду. Ряд соколоподібні. Родина яструбові, включеному до Червоних книг України та Європейського червоного списку тварин і рослин, що перебувають під захистом, під загрозою зникнення. Художник і скульптор Володимир Дем'янко. Така ось у нас монетка. Така ось коротка її характеристика. Так, наверсі монети. Оброблені вікни утворено і зображення окремих видів флори і фауни, розміщений малий державний герб країни, номінал Україна, 10 гривень, 19 року. В принципі, такий же самий. Тут у нас 2 гривні орлан білохвістий, тут 10 гривень 19 року. Тут нічим не стали, як говориться, заморочуватися, ламати голову. Робили такі ж самі, тільки поміняли номінал. Так, гурта у нас немає, латки. Ось, тут зображення вже у нас різне. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено орлан білохвостий та напис над півколом орлан білохвостий. Вгорі, ліворуч, внизу у нас вже по латинськи. Читати не буду. Саме бачите. Тут у нас уже Нацбанк зробив не однаково, а зробив різний. Зробив у нас уже різний. Так, і вже там. Це у нас не зліберг, це у нас срібло. Ось така ось монетка. Таке зображення. Добре, що вже не однакові. Тобто буде для колекціонерів якось цікавіше. О, що срібна монета не таке ж саме, як і не зліберг. Такі ось
мені вигляд. Ось. Так, ну давайте зважимо цю монетку, перевіримо, бо чи нас не збанкне. Тридцять вісім грамів, 31,1. Ось. Що ж можна сказати по даній монеті? Дана монета на сьогоднішній день, це у нас 12.08 на сьогоднішній день, її ціна 1250 гривень. Ось, в принципі, не сильно вона і під ні виросла в ціні. Ось. Але чим далі, тираж невеликий, 2500, я думаю, що дуже на ладу підрости в ціні. Ось таке дзеркальне відображення. Ось гарна монетка. Ось. Я думаю, сподіваюся, що вам сподобався огляд на дану монетку. Ось на цьому будемо завершувати наш короткий огляд даної монетки. Всім, хто не підписався, підписуйтесь. Пишіть коментарі. До нових зустрічей. Буде ще багато цікавих монет. Всім до побачення.